У Кременчуці триває фотовиставка «Янголи в камуфляжі», організаторами якої є громадська організація «Спілка ветеранів-добровольців України». На виставці можна побачити світлини медиків, які допомагали активістам під час Революції Гідності та рятували людське життя у зоні АТО. Ми її проводили раніше. Цей проєкт діє в нас уже з 14 жовтня, з Дня захисника України. Хочемо донести дітям ті події, якими були ми безпосередніми очевидцями, що відбувалось під час Революції Гідності, чому ми туди прийшли, чому ми пішли на війну, що відбувалось на війні. Також організатори вирішили змінити формат проведення виставки. Прийняли таке рішення провести виставку, де самі діти будуть розповідати про події, а ми знаходимося поряд і допомагаємо в проведенні і підготували текст для цієї виставки. Учні школи номер 20, де й проходить виставка, поділилися враженнями після побачених світлин. Показано справді реальні фотографії, реальні історії реальних людей, які пройшли великий шлях на війні, які допомогли багатьом іншим постраждалим. І що таких справді потрібно розказувати про них і вшановувати їх. Хочу, щоб діти знали і пам'ятали довго-довго, що таке революція, як коли вона була, які втрати. Щоб вони пам'ятали своє минуле і дивилися в майбутнє. Я дуже пишаюся тим, що я могла стати екскурсоводом на цій виставці і тим, що я змогла розказати і донести дітям мого віку трішки менше, як важливо пам'ятати свою історію, як важливо пам'ятати своїх героїв і пишатись ними. Співорганізатор виставки Юрій Крамаренко підкреслив ще одну мету виставки, яка стосується безпосередньо молодого покоління України. Хочемо донести те до них, що саме їм будувати цю майбутню державу, щоб вони це розуміли і в майбутньому розбудовували нашу гарну Україну. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.